Сезон благодійних екскурсій у Дніпрі завершить історія найстарішої будівлі на вулиці Воскресенській. Приміщення англійського клубу – пам'ятка архітектури національного значення. Резонанс довкола неї виник навесні цього року. Відтоді справа щодо реставрації будівлі дійшла аж до міністра культури. Тепер автор благодійних екскурсій Юрій Фанигін запрошує містян 23 червня на останню у цьому сезоні. Обіцяє розповісти не тільки цікаві історії, а й показати майже втрачені інтер'єри кінця 19 століття. Буде час і на те, щоб зробити фотографії. Усі зібрані кошти підуть на допомогу бійцям, пораненим на сході України. Збереження цієї будівлі і, можливо, майбутня реставрація – це дуже важливо для нашого міста. Окрім того, театр Шевченка – це зимовий театр англійського клубу, який був прибудований до нього в 1913 році. Якщо, не дай Боже, щось трапиться з англійським клубом, типу пожежа, так, то може і постраждати сам безпосередньо наш український академічний театр. Ми збираємося в цю суботу, 23 червня, біля пам'ятника молодого Шевченка на вулиці Воскресенській у 5-й годині вечора. Десь 30-40 хвилин інформативно гуляємо навколо англійського клубу. Я розповідаю про історію вулиці, про сам англійський клуб, про будівлі, які є поруч. І потім заходимо до самої будівлі англійського клубу.